Тема Афганістану стане однією з головних на зустрічі канцлерки Німеччини Ангели Меркель із президентом Росії Путіним. Переговори завтра у Москві. Також серед головних тем ситуація в Україні, де, за словами речника Меркель, Росія могла б зробити більше для вирішення конфлікту. Також йтиметься про Білорусь і про запуск газогону «Північний потік-2» в обхід України. Після зустрічі із Путіним 22 серпня Меркель прибуде до Києва на переговори із Володимиром Зеленським.